Чоловік на ім'я Айра Хейс явно перебрав. Увесь вечір він традиційно пиячив з друзями. У поліції американець почувався як вдома. Більше 50 затримань у нетверезому стані. Але це вже точно останній раз. Правоохоронці приїхали, коли Хейс вже був мертвий. Чому я розпочинаю таку важливу тему з якогось алкоголіка? Справа в тому, що Хейс – ось цей морський піхотинець ліворуч. А це – найпопулярніше фото США часів Другої світової – підняття прапора на японському острові Іодзіма. Рубка була така, що троє із шести героїв світлини не дожили до кінця битви. Айра Хейс вижив, отримав популярність, але війна у його голові ніколи не закінчилася. Вона вбила і його, але трохи пізніше, ніж решту солдатів. В'єтнам. Кошмар Збройних сил США. Через війну пройшло 2,5 мільйони американців, загинуло 58 тисяч. Ще 150 тисяч пішли з життя за трагічних обставин, уже після закінчення бойових дій. Тобто втрати втричі більше, ніж на полі бою. У Штатах офіційно визнали 20 тисяч самогубств ветеранів, але є безліч статей, які вказують, ця цифра у рази занижена. Афганістан. Наше покоління застало воїнів-афганців, людей, про яких згадували переважно раз на рік. Як виріс кримінал, чи вкорочували вони собі віку, немає жодної адекватної статистики. Це відео важке, але його має подивитися кожен українець. Бо ветеранів в нашій країні будуть мільйони, це може бути ваш батько, брат, сестра, друг, а можливо і ви сам. Як правильно навчитися цих людей підтримувати, як їх краще лікувати і як потім допомогти повернутися до мирного життя. Ці питання, які треба ставити уже зараз. На ветеранів не вийде просто забити, тому що наслідки можуть бути вкрай негативними. Ці люди ризикували і ризикують своїм життям. Що вони отримують натомість? Аби це відео мало шанс щось змінити і покращити життя ветеранам, вподобай його та пошир у своїх соціальних мережах. І, звісно, не забудь підписатися на канал. Одна ракета мені влучила в ногу, і вона її просто відрізала. Ви зробили пост, що вам не дали інвалідність досі. Я не буду цю хуйню йти. Хлопці, коли до нас потрапляють, це так смішно, вони зразу починають. Я вам приніс, і знаєте, що вивалюють? От таку папку документів. Всі в телефонах, всі в гаджетах. Зробіть якийсь окремий цифровий додаток. Просто шлях пораненого. Від А до Я. Військовому потрібно бути потрібним. Багато хто із хлопців поранених, вони відчувають, що вони вже можуть бути непотрібні. Моєму брату нещодавно чувак під 40 років, бухий, сказав, чуєш ти, мажора, чого ти не на Бахмуті? У нас буде перемога, все, хлопчики, до побачення, зарплати вже не будуть платити такі хороші, да? Я поїду додому, я нічого тут не створив. Почнуться якісь нехороші справи, тємки, чи не почнуться? Я впевнений, що почнуться. Я прилетів на гвинтокрилі в Маріуполь 5 квітня. Це вже після того, як ці гвинтокрили збивали. Той гвинтокрил, який мене висадив, його на зворотньому шляху збили. За ним полетів спасательний борт, там був мій друг-кулеметник Боря, також цей борт збили, всі там люди загинули. Десь через півтора місяці міських боїв важких я вже на околицях Азовсталі, ми евакуйовували важкопораненого, який загинув, коли ми його принесли. Ми на зворотньому шляху поверталися, прихопивши з собою там багато боєкомплекту, перебігали залізну дорогу. Почався бій, це було вночі, десь там година ночі, було дуже темно. І як в грі, там десь пролетіло РПГ, там хтось з кулемета стріляє, тобто спишки, там освітительні міни, там птурів дуже багато вилітіло в нашу сторону. Вони випустили в ту ніч по нам 18 птурів, і одна ракета з цих 18 мені влучила в ногу, і вона її просто відрізала, тобто зразу. Вона там не тіліпалася, нічого, просто вона відлетіла, і потім пацани мою ногу там через декілька днів знайшли. Вже таку засохшу, у мене фотка є. Я бачу. Бачу? Коротше,
І мені відірвало тоді ногу, я дивився, ну, де вона, коротше, хотів знайти її, щоб, ну, з собою, типу, фотку зробити, але вона десь далеко улетіла. Такий удар був, що в мене оці кармани бокові, в них телефон лежав, і він разом з карманами просто улетів. Тобто такий дуже сильний удар був, я багато крові втратив. Мене врятував мій товариш з позиції Маклай, він мене врятував. Він, всі турникети, що на мені були, все улетіло, відірвало. Він свої турникети мені наклав, і ми так пригали. Я багато, також цю ногу, багато уламків було. І там залишилися в цій нозі. Ну, ви ж в книзі написали таку річ, що ви просили одразу вас застрелити. Це наскільки боляче все було? Ні, я просто, воно так було, як знаєте, коли в телевізорі канал не працює, воно так шшш. Я нічого так не бачив, воно все сіре, я думав, що я згорів. Я там крикнув, я згорів? Он, ні, типу, я такий думаю, о, вже з... Потім починає так вже потрохи щось краще видно, запах гарі, дима, все чорне, я такий, ну, дуже погано видно, я так сідаю, піднімаю ногу, а вона просто її немає, коротше, і кров так фонтанами. І я такі за турнікети хапаюсь, де вони в мене були, а в мене їх немає. І я дуже-дуже багато крові витікає, я відчуваю, що мені вже так... прохолодно стає, що я вже шторки закриваються. І я не хотів просто так стегти, як пес якийсь. Я крикнув: застріліть мене. А у мене пістолет здесь був, короче. І підбігає этот мій друг, каже, говорить: "Не сьогодні. Давай турнікет, говорить, я один, говорить, у мене ще второй, куди тебе, на эту". Я говорю: "Давай ще на эту, потому что она все равно течет". Давай, каже, чіпляйся за мене, і я пригав отак, пригаю, падаю, нога це також поранена, дуже, ну, сил немає йти, дуже крові багато втратив, падаю цією ногою, постійно падав, я потім тільки на фотки побачив, що в мене в нозі ще якась проволока торчить, тобто я падав, все це сміття, що там було, камні, порох, грязь, гамно, все ногою цією м'ясом собирав, як шваброю, тобто... І потім там вибіжали люди, також мене там на носилки поклали. І коли вони заносили мене, там таке завалене приміщення було, «Железяка» називалась. І до цього впала там авіабомба, і завалила частину з будівлі. Ті люди, які були, їх також там подавило, деякі там згоріли. Тобто, і я коли навіть заходив, там ноги так тричали, їх не могли дістати, тому що дуже великі плити на них попадали, і там ноги тричали. І тричали арматури, такі куски перед входом. Я кажу, хлопці, обережніше заносьте, бо там арматури. Вони кажуть, добре, і заносять, і ця арматура мені туди в ногу. І це така біль була навіть болячіше, ніж коли я вперше, оце ракета прилетіла. Хто питає, яка ця біль, що воно там не боляче, адреналін? Ні, воно у мене було дуже боляче, таке відчуття, нібито хтось з розмаху такою арматурою вдарив чи бейсбольною бітою по нозі. Тобто така дуже глуха боль, дуже больно. Але коли вона мені залізла в ногу, ще боляче було. Я думав, що я усався, коротше, тому що так почав трогати, ні, вроді сухо. І вони мене заносять, а у мене кров отак, як со шланга, нога всіх поливає. Люди, які там стояли, вони такі, поплохело їм, коротше. Весь вся підлога залита кров'ю, дуже багато крові втратив. Я десь до цього, як дібрався, десь 4-5 разів вже так відключався. Я кажу, як помирати? Помирати приємно, тому що... шторки закриваються, таке легке оніміння рук, пальців, тобто помирати приємно. Але шторка закривається і нічого немає, ні тунелю, нічого, просто темрява. Темрява і забуття. У цьому відео багато героїв, через брак часу не можу розповісти про кожного з них. Такі історії будуть у моєму телеграм-каналі. А ще окремо рекомендую вам книгу Руслана Давіда. Це книга про Маріуполь, Азовсталь, взагалі його історія. Вона дуже цікава, мені зайшла, буквально прочитав за один вечір. Тому рекомендую, шукайте її в описі до цього відео.
Відновлення та реабілітація – це вже наслідки. Насправді, чим більше буде зброї та технічних засобів у наших військових, тим впевненіше вони будуть почувати себе на полі бою. Тому потрібно допомагати. Звісно, і великим компаніям. Наприклад, наші друзі із Faubet Foundation зараз активно взялися за тему автомобілів. Вони вже передали на фронт більше, ніж 230 пікапів. І ця цифра буде лише зростати. Тому, друзі, активно допомагайте, підтримуйте нашу головну команду Збройні Сили України, а у вільний час насолоджуйтеся українським спортом разом із Faubet. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Faubet. Підтримуємо український футбол. У вас є фото, де ви без ноги. Да. Ви так розумієте, це перед операцією вже було? Так. Да. Ви тоді розуміли, що виживете чи не розуміли? Для чого ви зробили це фото? Тому що на нього 50, важко дивитися, ви ще усміхаєтесь. Чому я хотів зробити це фото? Ну, не знаю, просто на пам'ять якось. І це показувало те, що я не ламався навіть в тій ситуації. Для мене пофіг було. Ну, нога так нога буде залізна. Але я не знав, виживу чи не виживу. Я у лікаря говорю, що там, виживу, не виживу. Ну, не знаю. Я отримав поранення 16-го, в ніч з 15 на 16 травня, а 16 травня в день вже був вихід. Тобто я з другою людиною, з товаришем, отримав такі, йому також ногу відрізали, хто зі мною був, але високо. А в мене вона зразу відрізалась. Тобто, і ми дві людини з таким важким пораненням в полон. Тобто, а в полоні, самі розумієте, там що перев'язки роблять і мажуть йодом. Все, більше нічого. І через це в мене була інфекція остеоміеліт. Це коли нога гніє. Кістка гніє, вона нічого не заживає. І коли я вже повернули мене як важкопораненого в Україну, мені зробили багато операцій, тому що ногу мені отак відірвала. А за того, що десь тут була мертва тканина, підрізали, отак аж до коліна. Тобто за того, що була інфекція. Нога гнила, воняла дуже, тобто мертва тканина була. Ви зробили пост великий, там майже 60 тисяч лайків, що вам не дали інвалідність досі, що ви не пройшли МСЕК. Поясніть просто, яким чином? МСЕК думали, що ваша там нога відросте, чи як це працює? Ні, я пройшов ВЛК, потім пройшов МСЕК. Там, де я проходив МСЕК, мені сказали, що мені треба звернутися в пенсійний фонд. Тобто я прийшов в пенсійний фонд, потім чекав десь місяць, поки такі ж документи, які вони мені дали, такий же екземпляр повинен прийти в пенсійний фонд. Тобто довго йшли документи. Я місяць ходив, раз в неділю немає. Потім прийшов, витратив більше місяця, і мені кажуть, що подивилися мої документи, що так, ти вже звільнений, твоїм питанням вже займається там військкомат. Тобто людина, яка пройшла там МСЕК, ВЛК, вона повинна сама питати у своїх знайомих, котрі також проходили його, чи були схожі ситуації, куди звертатися. Тобто нема такого, що ти звільнився, тобі дали якийсь список, на що ти можеш там подавати, що тобі потрібно. Тобто людина сама повинна здогадатися, куди йти. Я прийшов в військкомат, подав всі документи, прийшов, наче все вже подав, витратив також багато часу. Раз прийшов, два прийшов. Потім мені сказали, що давай напиши там рапорт на матеріальну допомогу, на виплату за поранення. Я його написав. Багато часу пройшло, там 5 місяців. Потім адвокат, який допомагає мені вже зараз займатися цими питаннями, він дзвонить в військкомат, а вони десь мої документи загубили. Люди не кваліфіковані, тобто вони сидять, можливо, в військкоматах, щоб тільки, можливо, подальше від фронту сидять, і вони не знають свої обов'язки, не знають взагалі, чим вони повинні займатися. Просто можна було б зразу, я прийшов в військкомат, мені дають там А4, де написано, принеси такі-такі документи. Я подивився, все позбирав, приніс, такого немає. Тобто я сам повинен здогадуватися, куди мені йти, знаходити номери
цих кадровиків, які там займаються, то в них вихідний, то і ще щось. І от так, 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 я в такій невісомості завис. І тільки от після посту там мені там написали там декілька людей, котрі можуть мені в цьому допомогти, і начебто вже цей процес, він пішов. Пішов, начебто, так, я зустрічався там з депутатом, який мені там жінка допомагає, начебто там процес пішов. Але після того він пішов, як вони там подзвонили, через голову пригнули, там їх роз'їбали. Нагнули трошки. Да, роз'їбали. І після цього тільки процес пішов. Після цього тільки мені вже почали дзвонити, ось напиши, приїдь, напиши, будь ласка, ось тобі там рапорт, візьми з собою копію, вже сказали, копію таких документів. Я говорю, а чого так зразу не зробить? Ну, таке, начебто написав вже на виплату за поранення, але скільки ще чекати, півроку я начебто написав, але він десь зник, тобто просто півроку втрачено, але ця виплата саме, чому я так довго чекав, тому що вона якраз десь і приходить, 4-5 місяців, десь в такі сроки, 4-5 до півроку. І вже пройшло 4, потім 5, потім 6, я дзвоню, документів немає, тобто півроку втрачено, грошей немає, нічого немає. Тобто, якось так, то нема такого, що ти звільнився і тобі там якось допомогли в цьому, там знайти якусь нову роботу. Так, просто звільнився, все, до побачення, роби, що хочеш, живи на що хочеш, а на що ти буде людина, ладно, я, в мене є там якісь заощадження, там родичі, які мені там можуть допомогти, а є такі люди, у кого нікого немає, немає ніяких заощаджень, і нема пенсії, і на що й жити. Є люди там без однієї ноги, є люди без двох ніг, тобто немає там ліфтів, нічого немає, ти там півдня сидиш в черзі, бігаєш по туди-сюди, ну, дуже важко, дуже важко. Тобто я ні про що не жалкую, для мене це як нове випробування, тому я не парюсь, але є люди, які, можливо, психологічно не такі стійкі, як я, і вони десь там їм нахамлять, там десь, і вона там собі замкнеться, почне там бухати, і що її не поважають. У мене такого немає, я не парюсь, але я знаю, що я просто такий, морально стійкий, а є люди, котрі можуть не витримати це. Я багато людей знаю, котрі просто забили на всі ці виплати, на пенсію, та каже, я там іти в ту лікарню, проходити МСЕК. Тобто такі випадки також є, що люди просто на все забувають. Андрій Дячишин у Збройних силах з 2014 року. У 2021-му снайпер влучив йому у голову, і ця травма була несумісною із життям. Але інколи дива трапляються. От як, наприклад, він повинен бігати і збирати довідки? Ворожу позицію, спостережний пост і вогневу позицію. Я прийняв рішення, ну, знищити це. Ну, бо вони поставили цей вогневий, черговий вогневий засіб, вони замахували, ну. І після першого попадання я війшов в азарт, ну, на п'ятому пострілі заклин, ну, не запалився стартовий пороховий заряд. І цей не було пострілу, і я затягнувся, я пробував цей витягувати. Ну, потягнули багато часу. І цей снайпер міг прицілитись і зробити прицільний постріл в голову. Та й все. Зараз отак лікую, вже їжджу по реабілітаційних центрах другий рік. Та й намагаюсь, стараюсь, ну, вилізти з цього болота, з цієї дупи. Та я вже і виліз, я і так. Ну, дякую цим людям, які допомагають постійно. Підтримують.
бо без цього я б не досі сидів у візку. Я був у кріслі колісному довгий час, десь до півроку. Ну, казали, що у вас таке поранення, що воно майже несумісне з життям. Так, так, так воно і є. А як вам взагалі цей центр тренування? Тому що, я так розумію, трошки відрізняється від там державної реабілітації. Ну так, взагалі суперово. Ви пробували проходити реабілітацію в державі саме? Тому що, ну, кажуть, що не дуже часто умови, там мало місць, не вистачає спеціалістів. Ну так, так воно і є. Оце я був останній раз, ну, у Клевоні. Тож Клевань – це Рівненська область, Рівненський район, реабілітаційний центр ветеранів війни. Зараз багато поранених і менше їх не буде, це точно. І там дуже багатий наплив і, ну, дуже багато пацієнтів, не вистачає реабілітологів. Тому приходилось самостійно займатися. Ну, самому ж трохи не те, я так розумію, ну, що ваші немає. Так, звичайно. Просто не завжди встигали, ну, ці реабілітологи зі всіма позайматись. Часто військові кажуть, що є така проблема, коли ти отримуєш поранення, держава тебе не зовсім, ну, як підтримує, допомагає, і ти часто не розумієш, що далі робити. От як у вас було? Та, так само було, так і є. Це бюрократія, з документами проблема. Ну як, не в мене, а... Це проблема в держави, що вони так довго це все... Треба на папір, папір, поки це все зробиш, це бюрократія. Я оце тільки пенсію отримав по пораненню. Ну, в мене перша група інвалідності. І ще оцю виплату за поранення я не отримав. Ну, я розумію, що багато цей зараз... І сім'ї загиблих, там, ну, черга у Міністерства оборони, багато поранених. Ну, а поранення у вас було ще в 21-му році? Так, так. І оце досі ця тяганина з документами, з пенсією і цими виплатами ще досі тягнеться. Чому ви цим займаєтесь? Хто це фінансує? Як тут туди лікуються? За які кошти? Ну, для військових, які до нас потрапляють, у нас все повністю безкоштовно. Тобто в нас не тільки просто центр реабілітації. Ми зробили всі умови для хлопців, щоб у них не було проблем ні з чим. У них було тільки завдання займатися, відновлюватися максимально. Тобто це і проживання, і харчування, переміщення. Якщо є якісь супутні проблеми, ми намагаємося їх вирішити, допомогти хлопцям. Ідея виникла у президента нашого фонду Ірини, тому що для нас війна почалася у 2014 році. Ми не прокинулися у 2022, що от війна і треба щось робити. З 2014 року багато запитів було, особливо таких складних пацієнтів з нейро- і невротравмами, пораненнями. Іра забирала хлопців в Штати, власне, в Некстеп Лос-Анджелес, дуже крутий реабілітаційний центр. Але ми розуміли, що запитів настільки багато, а в США це досить недешево. Порадилися з Некстеп Лос-Анджелес, вони дуже підтримали нашу ідею відкрити такий центр в Україні. І, власне, в 2018 році відкрили цей центр тут в Ірпіні, для того, щоб більшу кількість хлопців ми могли прийняти і допомогти. Андрій, важка ситуація, снайпер влучив в голову, після такого, насправді, вижити майже немає шансів. Які ще були такі випадки людей, як ви кажете, на характер, які виривалися з того світу? Вчора ми вітали і сьогодні чекаємо в гості нашого Володимира Товкіса. В нього також було поранення в голову. І ця людина зараз в Дюссельдорфі на Invictus Game отримала 4 медалі, які також є і золоті. І я думаю, що весь світ облетів його кадр вистрілу з лука, зубами. Ну, це просто, ну, просто захват. Мені здається, що весь світ вже переконався, що такої сильної нації, як українці, немає більше. Всі військові говорять таку штуку, що ти отримаєш поранення, і ти далі не знаєш, що робити. Держава тебе не веде. От, чого так відбувається? І як би, на вашу думку, наприклад, мало б це бути?
хлопці не знають, є такий інформаційний вакуум стосовно протезування, що у нас давним-давно діє державна програма, що у нас є прекрасні протези, протезні центри з прекрасними протезистами, які мають досвід роботи вже досить великий, які працюють на закордонних комплектуючих, тому що наших комплектуючих у нас немає. Я їм пояснюю, я їм розказую, чому це важливо робити, для чого це треба отримувати. Пояснюю, що ми беремо лише важкі випадки, які це важкі випадки, що він має зробити, куди звернутися, що він має право сам обрати протезний, що ніхто не може йому нав'язати. Якщо йому щось не подобається, не підходить, натирає, болить, він має це проговорювати з протезистом, підганяти протез, поки це не буде йому комфортно. І нещодавно, ну, кілька місяців тому, ще вже з колишнім міністром оборони, його заступниками мали ми круглий стіл. В принципі, ті всі, хто з 14-го року в війні. І ми знову піднімали цю тему, тому що, блін, зараз всі в телефонах, всі в гаджетах. Зробіть якийсь окремий цифровий додаток, просто шлях пораненого від А до Я. Надайте там все повністю. Ніхто не буде читати брошурки. Ну, тому що якщо він лежить з ампутацією двох ніг, в нього там ще зламана нога, рука, там він на розтяжці, бо ще він не буде ходити по коридорах і шукати там ті листівки. Але всі в телефонах і в планшетах, і в кожній лікарні, в кожному госпіталі є Wi-Fi. Зробіть це доступним. Я розумію, що дуже велика кількість поранених, і я розумію, що якщо до цього це були тільки військові госпіталі, зараз всі цивільні лікарні приймають поранених. І цивільні лікарі, вони, ну, не в темі. У них задача яка? Врятувати, прооперувати, довести до ладу і все. Зробіть просто інформаційний додаток, де хлопці будуть розуміти і знати, що їм робити. І при чому це ми пропонували всі, хто міг. Наприклад, той самий Масій Найєм, він пропонував, що він зі свого боку все, що стосується там прав і так далі, військових, на що вони можуть, як це зробити, як зібрати документи, які документи. Це ж все можна зібрати в одну просто цифровий додаток. І він взяв, завантажив, відкрив, ага, в мене ампутація така-така, є 80 протезних, мені підходить оцей, цей давно працює, цей недавно, хочу сюди. Позвонив, записався, прийшов на консультацію, запротезувався. Все. А в чому проблема? Ніби я так не все знаю. Просто. Я не знаю, причому я вам даю гарантію, що на 1000% всі, хто спеціаліст в тому чи іному напрямку, ми всі готові були би прийти і поділитися, навіть розписати це все. Просто треба це зробити. І це би дуже спростило, тому що, наприклад, давним-давно працює юридична сотня. У них є купа напрацювань, які вони мають також віддати. Той самий принцип, який створив Масій Найєм. Я займаюся протезуванням чи реабілітацією, окей, добре, я можу розказати все про протезування там, так, щоб їм було зрозуміло, не дуже там за розумними якимись там фразами, а просто, як то кажуть, на хлопський розум розпишіть пацану, куди йому звертатися, що йому робити. Ви говорили це за круглим столом Міноборони? Ми говорили. Яку відповідь ви отримали? Сказали, що так працюють, що в них є напрацювання, і я дуже сподіваюся, що... Але я не знаю, коли це буде. Як ви думаєте, чому лишається ця бюрократія, папірці, таке відчуття, що держава від цього кайфує? Що люди не дійдуть до кінця, не отримують усі пенсії, виплати, тому що на якомусь етапі вони просто плюнуть. І так реально багато хто робить. Так багато хто робить, це правда. Я говорила вам кілька хвилин тому, от мене брат вже скільки місяців після звільнення, він досі не отримав довідку про обставини поранення. Я навіть не впевнена, що там проводиться розслідування. Тому що це було в Маріуполі, вони тоді були в оточенні, і я спілкуюся з його побратимами, яких поміняли ще в лютому чи в січні місяці, і вони також досі не отримали ці довідки. Я не розумію, чому так відбувається. Я розумію, що бойові бригади і батальйони, вони мають воювати і так далі, але у вас є штаб, він не воює. Якщо не вистачає людей, візьміть більше людей, посадіть. Бо в кожній бригаді або батальйоні є полонені, або безвісті зникли. Зробіть окремо, не знаю, 3-4 людини, які тільки цим і будуть займатися. Я не знаю, чому так. У нас була ціль максимально відійти від всяких цих там. Хлопці, коли до нас потрапляють, це так смішно, вони зразу починають. Я вам приніс, і знаєте, що вивалюють? От таку папку документів. Я кажу, нам не потрібно. Ми не державний заклад. Ми не збираємося вас тут гвалтувати цими документами. Мені треба ваш виписний епікриз, ваш УБД, якщо є, якщо ні, військовий квиток, довідка про обставини поранення. Все. І вони не можуть повірити, що таке може бути.
Тому що куди би ми не ткнулися десь в державну якусь установу, там треба купа папірців, і з цієї купи тобі ще скажуть, що тобі щось не вистачає. На жаль. А як багато таких людей, які просто плюють і кажуть, я нічого не буду проходити? Багато, багато людей. В мене є навіть такі друзі, котрі сказали, я не буду цю хуйню йти. Вони мені за**ли, якщо я кажу, прийду, я там всі їжу. Ну так, прикол. Але воно так і є. І він каже, навіть така ситуація була, він прийшов в військкомат, в нього якогось там документа не було, і йому там цей там чи начальник, чи людина в військкоматі каже, а друг ти там десь там п'яний, там собі під ногу гранати кинув, я ж не знаю, де ти там, на бойових чи не, ну таке є навіть. Ви отримуєте поранення, держава вас по факту звільняє, каже далі, роби, що хочеш. Якісь виплати взагалі є? От нема в тебе грошей, нема заощаджень. Ну це єдина виплата, вона за поранення є, за тяжке поранення, от що там до півроку вона приходить, що вже давно повинна була мені прийти. Там за першу групу інвалідності людина отримує там 1 000 000 гривень, начебто. Як я чув, за другу групу там десь 800 з копійками тисяч, і за третю групу це там 500 чимось, да. Начебто якась сума, але це така сума, ти і півквартири не купиш у Києві. Є зарплата, яка людина отримує, і по закону, якщо ти отримав поранення на першій лінії, то ти навіть коли лежиш в лікарні чи береш лікарняну відпустку після поранення, то тобі повинні нараховувати ту зарплату, яка була у тебе там на передку. Ну, це 100 з копійками, там 110-120 тисяч, але я такої зарплатні ніколи не отримував. Тобто я скільки часу пролежав в лікарні, потім реабілітовувався, тобто числився як на лікарняному, мені ні разу не прийшла така зарплата. Мені приходила звичайна зарплата. Не всі такі люди погані, просто є така система радянська, її треба змінити. І скільки б людей хороших не було, серед них знайдуться погані люди, які будуть щось мутити, щоб ці гроші собі там якось замутити. Тому що, як показує практика, в армію йдуть люди не тільки ті, котрі хочуть там воювати, а й ті, котрі шукають якісь вигоду. Якісь вигоду десь в тилу сидіти, щось там крутити, якісь темки. І якось так. Або просто не виконувати свою роботу. Просто людина сидить, чекає, поки там 4-та година чи 5-та, і він піде додому. І все. Йому не цікаво допомогти тобі, можливо, десь піти на зустріч. Тобто, щоб ти не бігав там 10 тисяч раз, ця людина може просто подзвонити, спитати, так, є така людина, вони це не роблять, не йдуть на зустріч. Є такі люди, котрі допомагають. Так, мені з ВЛК пощастило швидко пройти, тому що я приходив це все в одній лікарні, там жінка хороша попалась, терапевт, яка мені допомогла все це швидко дуже зробити. Але от як в СЕК дуже важко пройти. МСЕК набагато важче пройти, ніж ВЛК, тому що МСЕК тобі потрібно там одну справку зробити в тому кінці місті, прийти в лікарню, котра знаходиться десь на іншому кінці місті. Потім тобі заключення треба терапевта, який знаходиться в обласній лікарні. Тобто, а людина, яка там з ампутацією чи з якоюсь важкою травмою, їй це дуже важко робити. Там люди сидять також там. До 2-ї години чекають, поки можна поїхати додому. А яке взагалі ставлення МСЕКу? От як ті люди з вами спілкуються? Вони якось на зустріч йдуть, розуміють вашу ситуацію? Не йшли на зустріч, вони почали тільки йти на зустріч після того, як я робив також пост до цього. Там дуже також багато лайків, репостів було. І тільки після цього мені там подзвонили, чи найголовніша там жінка, яка відповідає там за ВЛК, і там 99 тисяч років, вона вже така стара там сидить на своєму місці. І тільки після того, як це прийняли через голову, розпитали їх, тільки після цього вони почали мені там всі дзвонити, куча пропущених, хто, що, там на Viber. Я навіть не знаю, де вони мій номер взяли, але коли захотіли, то знайшли.
І я прийшов, вони, ой, приходь, давай, там, туди-сюди, там, давай, завтра вже пройдеш велик. Тобто, дуже, після цього дуже швидко все зробили. Але я до цього 3 місяці бігав, і тільки після того, як їх бали, вони почали йти на зустріч. От така система радянська. Я так розумію, що вирішили питання, якби забрати цю бюрократію, якби держава тебе вела, була якась цифрова система, і ви не так, бігали. Так. Чи можливо б зробити, щоб ВЛК, чим СЕК, людина проходила в тому місці, де вона лікується. От, наприклад, якщо в нього, у людини важке поранення, немає ноги, там, руки, ну вона ж не відросте. Тому можна зразу просто людина, як тільки виписують її з лікарні, зразу зробити йому там кабінет, щоб там був СЕК, там ВЛК, тому що воно все зайве, я не знаю, для чого воно це придумане. Можливо, щоб просто людина на все забила і свою виплату не забрала. І щоб потім ця виплата комусь іншому пішла. Державні лікарні, от наскільки там, я не знаю, як це сформувати правильно, наскільки працівники йдуть на зустріч? Тому що часто спілкуюся, це якісь там люди, скажімо так, старшого віку, які абсолютно пофіг, які там 70 років сидять. І ти там воював, не воював, ну немає до військових якогось такого ставлення з повагою по-людськи, наприклад, вирішити цю проблему. Я не знаю, я думаю, що це не всі такі люди. Ну, є поодинокі випадки, я думаю, що і у військових госпіталях такі випадки є. Я знаю одного заввідділення, який спочатку повномасштабної, і, напевне, десь до вересня-жовтня місяця 22-го року він тупо ночував у себе в відділенні, тому що в нього все відділення було з важкими пораненими. Він там дзвонив, говорив, мені там того не вистачає, і причому я знаю, що він такий дуже пробивний, він підняв громаду в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, в Канаді, він згадав, з ким він вчився, хто де зараз працює, і він організував дуже круту підтримку для свого відділення, для тих хлопців, які у нього... Це вже моє наступне питання. Насправді є купа класних лікарів, так. Але я так розумію, що їх все одно обмежує система, вони живуть ну, в цій вимушеній бюрократії. Так. Щось вони можуть вирішити, дещо держава їм, наприклад, каже ні і все. Там та ж сама якась техніка для лікування і так далі. І у нас був такий випадок з цим же заввідділення. Тому що він попросив у нас, ну, скажімо, досить недешевий, але дуже крутий апарат. Це особливо, коли у хлопців множинні уламкові поранення. І для того, щоб там не колупатися дуже довго в цих руках, ногах, там спеціальний апарат, який відразу тобі показує кожен наймілкіший уламочок. І він мені сказав, що... Для прикладу, операція, яку би він проводив 6 годин, скоротилося до 3-3,5. Ірина, президент нашого фонду, там в Сполучених Штатах попросила дружній фонд, який займається саме дуже такими крутими апаратами. Вони допомогли їм, потім у цього лікаря були проблеми. Ну, директор лікарні викликала, тому що думали, що це якась корупційна складова, чому ти з якимось американським фондом співпрацюєш. На що він каже, яка може бути корупційна складова? Це ж мені не прислали апарат, і я його продав, і гроші поклав собі в кишеню. Мені його подарували для лікарні. Я прийшов до вас з актом, будь ласка, підпишіться, власність лікарні. Все. Я ж не заберу його додому собі. Там намагалися його і відсторонити від виконання обов'язків. І для мене це було дуже дивно. Я навіть мала намір йти з ним на зустріч до директора лікарні, щоб пояснити, ну, що тут немає ніякої корупційної складової. Людина попросила для того, щоб полегшити своїй команді і собі роботу на операції. Чому війна змінює людей? Бо вона так сильно травмує психіку, що мозок не справляється самостійно і інколи вимикається як старенький комп'ютер. Що не так з цими людьми? У США є вислів «погляд на 2000 ярдів». Це коли солдат пережив настільки потужний стрес, що фізично він присутній, але фактично ніяк не реагує на усе, що відбувається навколо. Ми називали це «поймать краба». У нас називали, так, «поймать краба». Ну, типу, чувак поймав краба, все, він тут встал, там, либо сел, так сидить, не знаю, ну, якось як заморозили його. І таке він не може з місця зворухнутися. Таке було. А що з ним далі робити? Ну, коли я таке бачив, в нього це було, але потім нормально. Але буває такого, що після того, як дуже часто людина от поймала краба, то він після цього боїться усього. Боїться кожного вистрілу, кожного десь вибуху. І він каже, все, давай відправляй мене там на Азовсталь, туди в тил кудись, я не можу. Таке було, так. Да.
Спочатку все нормально, потім бачить, чувака там башка відлітає. І він такий, ух, аж побліднів, короче, і все. І після цього кожен шорох, вистріл, він боїться, ти йому кажеш, давай там стріляй, він, ні, там уходить, короче, від всього морозиться, від всіх бойових якихось дій. І після цього взагалі ця людина, ну, вона не ефективна в плані війни. Ну, а ви самі флешбеки ловили, коли повернулися? Ні. Не було такого? Ні, мені навіть питають, сниться тобі там Маріуполь застати? Не сниться. Не сниться, там, можливо, раз, і то такий якийсь дебільний сон, такий не в плохому форматі, такий якийсь бред. Тобто, а таких флешбеків немає, не знаю. Можливо, через те, що я от така морально стійка людина, мені пофіг. Що нема ноги, так, там, буде протест, там, нога улетіла, так, типа. Блін, та плать. Типа, взагалі пофіг. Ну, я якось так, я не парюсь. Я не парюсь. Я така людина, займаюся спортом, тренуюсь. І, в принципі, далі продовжую життя своє, тому що для мене це, там, хто каже, от там в тебе, як-то я не пам'ятаю, як-то мені так сказали, якесь слово, я кажу, що це. Що я навпаки цим горжусь, тому що я отримав важке поранення, я полетів в те місце на гвинтокрилі після того, як збивали, вкотре 99,9 чоловіків не полетить. Я отримав поранення в бою, важке, вижив. Для мене це тільки гордість. Тому що десь, якщо б я п'яний впав би і десь мені трамвай відрізав ногу, то це, можливо, і соромно було б десь щось. А так, я про це горжусь. І пишаюсь цим. Ви зараз ногу відчуваєте? Є фантомні так, болі? Фантомні що це болі? Взагалі таке? Ну, є таке, типу, фантомне чувство, фантомне відчуття, а є фантомна біль. Фантомне відчуття, коли я просто свою ногу відчуваю. От я її повністю відчуваю. Uh-huh. От я її повністю відчуваю, але нібито вона така онімівша трохи. От коли, знаєш, там ногу засидів, uh-huh. і таке неприємно. От таке відчуваю, що є нога. А фантомна біль – це більш в голові. Мозок пам'ятає, що там 28 років нога була, а тут різко немає. І вона надсилає туди сигнал, що щось з ногою не так, у виді якихось таких прострілів, як током, як коліт, як така колючка якась незрозуміла, чи коли от сильно засидів ногу, от таке. Або просто от тут є два таких нерви, як на локті. Такі, коли чіпляєш, неприємне. Да? Mm-hmm. От тут є така, де там десь ударишся. І от тут така ж сама фігня. І воно такі простріли. Але воно все індивідуально. Є такі люди, що у котрих взагалі немає фантомних болей. Є такі люди, у котрих там рік. В середньому по статистиці воно десь рік. А є такі люди, в котрі з першого дня і скільки років пройшло, дуже сильно фантомні болі. Це індивідуально і навіть сучасна медицина, дуже мало хто про це знає і розуміє, що це таке. Тому немає чіткої якоїсь такої програми, як з нею боротися, є тільки такі думки. Думки тих людей, які з цим стикалися. Ви правильно сказали, що початок повномасштабки. Всі молилися на Збройні так, сили України. Всі молилися, да. Зараз моляться більше вже якось так в інтернеті, я бачу. Так, так. І військові часто кажуть таку річ, що, напевно, після війни ми не будемо потрібні. Так. Це може бути таке? Може, спокійно. Я просто знаю, згадуючи 15-й, 16-й, ну, десь, мабуть, 16-й рік, що до цього всі там стали різко патріотами, Україна, Україна, Україна. А коли вже конфлікт там, на сході, да? На сході вже був він такий окопна війна, можна сказати, що ворог там, ми тут. Тобто і вони розуміють, що в їх місто вже не прийде війна. І вони забили на військових. До цього військових всі любили, поважали. А після цього багато людей вже якось їм пофіг ставало. Після того, знаю, що багато військових почували себе покинутими. Не зовсім потрібними державі, людям. Ви знаєте випадки, як люди відходили від тоді війни, поверталися в нормальне життя, не всім так просто вдавалося. Я не знаю, чи є статистика, якісь там дані проскакували, теж було і багато самогубств, хоча про це так не говорили і в ЗМІ.
Так, так. Я впевнений, що в мене таких випадків були. Були, ну, зі сторони знайомих. Так, я десь, це не близькі мої там якісь друзі, але я, ну, я знав про такі ситуації. Були такі випадки, що люди починали там випивати, там, не могли влитися у мирне життя. Тобто, тому що людина, я не знаю, навіть приклад поставити, як про безкоштовний проїзд у маршрутках, скільки ми там бачили в телевізорі, в інтернеті, конфліктів, коли людина не хоче там безкоштовний проїзд надавати ветерану, дуже багато конфліктів таких було. Коли вже почалась повномасштабна війна, таких розмов не було, там без проблем, ти військовий, їдь, заходь. Зараз мені здається, що також вже таке почнеться, скільки можна там на все збирати, ось на те. Людину вже вилікували, він пройшов реабілітацію, з психологічною ситуацією теж все нормально. Як далі допомагати його інтегрувати в життя, заробляти кошти? Чи знову ж таки є якісь програми? Ви ж бачите цих людей, наприклад, там Андрій, дай Бог, він відновиться, все буде добре. Як йому далі рухатися? Дуже. І було до 22-го року, і зараз ще більше стало ініціатив, з якими ми співпрацюємо, які по тій чи іншій сфері збирають спеціалістів, і які готові хлопців навчати безкоштовно. Але тут проблема, до цього ще треба дійти. Тому що, я думаю, для вас не секрет, і ми дуже піднімали багато раз цю тему, коли хлопців виводять поза штат. Вони отримують там умовно якихось скільки, 800 гривень. І він якби і звільнитися не може, йти кудись вчитися, і працювати, і заробляти, і жити йому нема за що. Тому ж тут ще така проблема є. Наприклад, я хлопцям рекомендую, ми співпрацюємо, є така громадська організація, після служби її створив американський ветеран, який сам пройшов це все в Америці, він точно знає, які є проблеми. Вони там зібрали, особливо вони націлені на галузь IT, вони зібрали спеціалістів, які хлопців безкоштовно навчають. І потім, я так розумію, вони, ну, звісно, не всіх, але ті, яким це зайшло, в яких все вдається, вони намагаються їх влаштувати на роботу. Також до нас звернулася дівчинка, вона сама українка, і вона спілкується з айтішниками, які там і в Мета працюють, і Google, і так далі. Вони також мають безкоштовну програму IT плюс англійська мова, тому що не всі хлопці знають. Також надають і психологічну допомогу, якщо потрібно, і налаштовують на працевлаштування їх в подальшому. Ну тут я всюди це кажу, і мене за це не люблять. Це не хлопців треба інтегрувати, повертатися. Це треба суспільство наше, цивільне, підготувати до того, що ці хлопці вернуться. Тому що те, що я бачу кожен день, я розумію, який буде в нас рівень і насилля, і всього решту, не хочу навіть це перераховувати, але він буде. Тому що так, як цивільне населення зараз охренело і відноситься. Моєму брату нещодавно чувак під 40 років, бухий, сказав, чуєш ти, мажора, чого ти не на Бахмуті? Я боюся, що він в якийсь... Він мене там просить, підвези мене, будь ласка, до лікарні. Я кажу, так ти дві зупинки. Він каже, я не можу. Ну, я мене ковбасить від цих людей, я не можу. Я боюся, що я зірвуся, тому для того, щоб я не зірвався, підвези мене просто, будь ласка, і все буде гуд. Він в своїй бульбашці з побратимами, з родиною, з дівчиною. Він старається не виходити за цю бульбашку. Ви сказали про насильство. Приклад Першої чеченської війни, коли вони перемогли. На руках зброя, розруха, нема коштів, почався бандитизм, незрозумілі, неприємні речі. В Україні ж може бути так само абсолютно. Якщо держава, якщо суспільство просто буде ігнорувати цих людей, вони десь там є, вони приїхали. Що ми маємо робити? Що має робити суспільство, держава? Саме перше, що я б робила, ну, тому що є військові, яким є куди повертатися. А давайте на правду, скільки у нас військових, в яких нічого не лишилося. Куди їм вертатися, що їм робити? У нас на реабілітації був сапер. У нього розірвалося в руках, розірвало руки. Слава Богу, він попав до дуже крутого лікаря в цивільну лікарню, який мене також оперував, дуже крутий мікрохірург, який сказав, ми будемо намагатися тобі зібрати. Він сам з Донеччини. І
ну все, нема куди вертатися, що йому робити. Я знаю купу хлопців з Сєвєродонецька, яких в когось встигли родини виїхати, в когось не встигли. І в них там нічого не лишилося. Куди їм вертатися? Що їм робити? От вони повернуться, що йому робити? Ну, тут хоча б намагатися допомогти тим, хто без нічого залишився взагалі. У нас я не чула про програму якогось зараз соціального будівництва саме для військових, в яких там або під окупацією зараз, або нічого не залишилося, ну і так далі. Тому що всі кажуть, ой, в них великі зарплати. Ну, йолки-палки, якщо його родина виїхала, і він вимушений десь у Львові, де захмарні ціни на оренду, орендувати житло дружині, мамі, трьом дітей, бо їм треба за щось їсти і так далі. Ну, окей, жінки там йдуть на якусь роботу, але все рівно, ну він не може стояти, він собі має якусь амуніцію купити, машину полагодити і так далі. Я знаю, що хлопці так роблять. На бензин скидаються, це ж стабільно взагалі схема. Ми хлопцям передавали машини, я питаю, кажу, вони там хоч живі? Він каже, та, ти що, в нас вона марок вже там четвертий раз розвалився. Ми знов скинулися і полагодили. А полагодити пікап – це не 1000 гривень, і навіть не 10. Ми з тобою раніше говорили про те, що є багато військових, ветеранів, які повернуться, війна закінчиться рано чи пізно. Вони заробляли 100 тисяч, окей, там витрачалися ці кошти на бензин, тачки, на дрони, ми знаємо, на що вони йдуть. Ну, там лишається не так багато, але ці кошти були, щось там доходило сім'ї все одно. Зараз їм скажуть, окей, хтось залишиться в Збройних силах, комусь скажуть, ну, шукайте далі роботу, хтось там водій маршрутки, журналіст, там, невеликі якісь кошти. Почнуться якісь нехороші справи, тємки, чи не почнуться? Я впевнений, що почнуться. Без цього ніяк. Тим паче, що країна, яка буде підніматися із попелу війни, так, і буде дуже багато озброєних людей, і, в принципі, зброя буде скрізь, і не буде, якщо не буде нормального заробітку, можливості, держава не буде давати цим людям, які вміють воювати, вбивати, заробити не будуть, не буде держава давати їм ці можливості кошти, то будуть проблеми. Наскільки я знаю, це там можуть бути чутки, але там через моїх друзів, там, от, то готується законопроект про приватні військові компанії. От, щоб швиденько всіх підібрати, хто залишився в живих і хто має більш-менш ціле здоров'я, і там десь Африка, туди-туди. От, це перший етап розгрузки буде економіки, криміногенної ситуації. І плюс хлопці будуть заробляти, економіка буде підніматися, гроші в Україну, відсотки, казну, все норм. А от з тими, хто не вийде, якщо буде така інституція оцих князьків регіональних, да, досі вона ж децентралізація, кошти є там, бюджетні кошти можуть, на бюджетні кошти можуть рішенням міських рад створювати всі різні охоронні структури, комунальні охоронні структури, там, ну і так далі, і так далі. Да? Как би, і може бути якісь качельки. Може не тільки охороняти. Можуть не тільки охороняти, можуть по-різному все. Насправді, ну, я сподіваюся, що наше суспільство вже на протязі часу, коли воно пройде ці всі випробування, кров і піт, то воно трошки дозріє до того, що треба побудувати правову державу. І, ну, навіщо це все було? Щоб скотитися до рівня братікавства, там тємок, мурчиків і аджимок-переаджимок. Він фігачиться з 2014 року. Зараз в нього нічого не лишилося. Дай Бог, завтра перемога. Він вертається. І він не має коли відпочити, йому знову треба включатися і фігачити, бо йому треба шукати, куди привезти свою сім'ю, себе, зі всіма своїми проблемами, як не то, що жити, а взагалі виживати в цих умовах. А я вам хочу сказати, що я вже чую дуже такі
і читала, і коментарі, і так далі. Починається оця фігня така серед роботодавців. А військовим, які повернуться, там їм же ж будуть всім, типу, там якусь там психологічну робити, там комісію або ще щось. Ну бо ж, а як їх брати на роботу? Вони ж всі. Ну це ж була така штука після війни в В'єтнамі. В Штатах не дуже хотіли брати військових на роботу. Так, так, і у нас таке було, там рік 16-й, 17-й, це все також, а зараз це буде набагато більш масштабно. На початку цього відео я не просто так згадував В'єтнам. Це гіркий досвід, на якому потрібно вчитися. Ви точно бачили фото і відео, як американські ветерани живуть на вулиці або просять гроші на їжу. Свого часу Штати вирішили, солдати самостійно повернуться до мирного життя. Як наслідок, масові суїциди, безробіття і купа людей без постійного місця проживання. Ветеранів боялися навіть брати на роботу. Ігнорування влади зробило їх тягарем для самої держави. Вже зараз у США є багато програм для повернення і підтримки військових. В Україні після демобілізації тебе відпускають на усі чотири сторони. Роби, що хочеш. Ти вже особливо нікому не цікавий. В Америці це неможливо. Ти не їдеш додому, а ще місяць-два перебуваєш на базі. З тобою працюють професійні психологи, які об'єктивно оцінюють твій стан. Ти отримуєш обов'язкову допомогу. Якщо повністю здоровий, їдеш додому. Якщо ні, тебе лікують за державний кошт. Тебе ведуть спеціалісти, а не ти бігаєш по лікарях з якимись папірцями, шукаєш ліки і гроші на усе це задоволення. Потім держава максимально заохочує вчитися. Крім пільг, основний акцент на освіті. Курси, нові професії, підняття рівня професіоналізму. Так, ти швидше знайдеш роботу, будеш більше заробляти і платитимеш податки тій таки державі. Тому що вони всі хочуть відновитися, всі хочуть повертатися. У нас не було жодного бійця, який би не сказав, що я хочу до своїх. Щоб ви розуміли, у нас недавно на реабілітації був фін. Він на візочку, він максимально займався. І він на візочку повернувся до своїх хлопців. Він каже, я все рівно тут буду корисний. Я не можу типу, бути. Він поїхав назад на фронт? Він поїхав до хлопців. Він десь там на штабі щось допомагає там і так далі. Ну він каже, що він не може. В реп-центрі поговорили, сказали нам, що дуже багато військових після поранень, вони реально хочуть повертатися на фронт і повертаються. В тебе така історія, що ти недавно повернувся. Як це важко для тебе? Чому ти прийняв таке рішення? Міг спокійно вже відпочивати, їздити по барчиках, про які ми ще не говорили і так далі. У військових, ну я буду говорити особисто за себе, що незакриті гештальти, хлопці воюють, друзі воюють. І ти, війна – це розпач, горе, біль та кров, так? Але, як я казав колись тобі, що якщо війна неминуча, то це найкращий час, який може трапитись з чоловіком, найкраща ситуація, яка може трапитись з чоловіком, щоб показати себе і чого ти вартий. Ось. І як нещодавно от я їздив в районі там Андріївки, Білої Гори і так далі. І я написав там постік такий, що я от приїхав, я вдихнув це повітря от свободи. Ну, є тільки дві полярності. Я з моїми друзями і вороги. Більше нічого не турбує. Не якісь там питання ремонту машини в мене, там якісь там секи, переробка, куча ВЛК, там документів. Цього всього немає. Все. У мене є тільки я, мої друзі і мої вороги. І це певна така віддушина. Да? От, якось військовому потрібно бути потрібним. Якась така тавтологія, але от. І багато хто із хлопців поранених, вони відчувають, що вони вже можуть бути не потрібні в цьому суспільстві, не потрібні вони на війні і не потрібні в силових структурах. І це, ну, це реально прискорбно. Ти себе зараз почуваєш потрібнішим тут чи там? Де тобі легше дихається, де тобі комфортніше? Я не дав остаточну відповідь собі на це запитання. А я вибрав для себе такий компромісний варіант, що я буду їздити і допомагати тим, чим я можу, привносити свій вклад в загальну справу, а потім повертатись, ну, потрібно гроші заробляти, жити на щось потрібно. І на противагу думці, що я хочу от повернутися на там контракт в якійсь там формі, так, навіть якщо мене заберуть, навіть якщо на якусь нормальну посаду,
Я розумію, що зі своїм здоров'ям мені вже залишиться мало часу для того, щоб щось створити в цивільному житті. Тому що війна може бути рік, два, три, чотири, хто його знає, так? Там у чоловіка золотий вік до 45 років. І якщо я просто в нас буде от перемога, все, хлопчики, до побачення. Зарплати вже не будуть платити такі хороші, да? Я поїду додому, я нічого тут не створив. Все. Мені потрібно буде з нуля, з такими ж, як я, сотнями тисяч, знаходити себе. І це мене зупиняє, щоб я підписав новий контракт. Навіть якщо я пройду там по здоров'ю, але мені сказали, що там сильно не розраховую. Тому я обрав для себе компромісний варіант. Ти їздиш, це поїздки офіційні чи неофіційні, з твоїм станом здоров'я тобі, не знаю, держава дозволяє це робити, чи держава каже, ти вже, наприклад, там непридатний? Ні, так держава мені сказала, що я вже непридатний до військової служби, там в мене 70% працездатності. Те, що я виглядаю здоровим і здоровішим, ніж інші ухилянти, це не означає, що в мене всередині, да, по моєму здоров'ю немає питань. Просто я спортом займаюся і на морально-вольових виїжджаю. А з моїми пораненнями, друга група інвалідності, то, в принципі, держава не може мене кудись відправити. Окрім на кухню, там, в столовку дежурить і суп наливати солдатам. Плюс-мінус. Але мені не може ніхто заборонити воювати за мою країну. Це такий компроміс. Хочеш їдь, воюй, але якщо сам винувати. Яка у вас мотивація, що вам хотілося б далі? Стати на ноги, чим займатися, можливо? Так, більшість часу я приділяв війні, військовій справі. Просто я розумію, що я вже не зможу там виконувати бойове завдання чи навіть службові обов'язки повністю. Нормально. Хотів би хоча б відновитись до цього, щоб міг навчати не на бойовій посаді, у навчальному якомусь центрі. Навчати хлопців, передавати свій досвід, бо як-не-як, 8-9 майже років досвіду, це є трохи. То хотілося б якось залишити цей досвід, передати молодим козакам, нехай працюють і знищують цього підлого і противника, цю нечисть, тих нелюдів. Зрозуміли вас, буду надіятися, щось поміняється. Вам дякую. І вам дякую. Здоров'я, відновлюйтеся. Дякую цьому центру, Некстепу, цим людям, всім, які допомагають, підтримують, і я завдяки їм маю можливість відновитись і шанс на хоч на часткове якесь повернення до нормального життя. Хай не повністю, але все одно я вже хожу правою рукою, там можу себе обслуговувати, а є хлопці, які і того не мають, мріють про це. Так що треба цінувати кожен момент і кожну секунду в своєму житті. І дякувати Господу за те, що є. І тим людям. 100%. Відновлюйтесь, вам здоров'я, тренуйтесь. Я думаю, що все у вас вийде точно. Дякую, друже. Ви вже і так шлях такий пройшли. Дякую, друже. Дуже приємно. У нас поки що немає чіткої державної програми, коли ти ветеран і тобі допомагають опанувати нову професію, відкрити бізнес і навчають цьому. Це все має бути максимально просто, аби кожен про це знав, тому що якщо це доведеться десь шукати, то ніхто абсолютно це не буде робити, хіба що якісь виключення із справ. Якщо ви ветерани прямо зараз не розумієте, куди рухатися далі, як відкрити свою справу, для початку пропоную вам зайти на Український ветеранський фонд. Там, як мінімум, можна отримати непогані гранти, аби розпочати свою справу. Наприклад, так зробив Володимир Довган. Він професіональний гончар, який брав участь в АТО, а зараз завдяки грантам отримав кошти, щоб розширити свій бізнес. Гончарство як елемент реабілітації. Це не я придумав, насправді це була така спонтанна ідея. Це в минулому році мене знайома попросила заїхати
в лікарню, ну не в Феофанію, в іншу лікарню. В неї там брат і там хлопці на реабілітації, ну, ці, психіатрії, так би мовити, так, щоб з ними попрацювати з глиною. Ну, я поїхав, подивився і зрозумів, що воно працює. Тому що насправді, коли спочатку приходять там хлопці і так осторонь стоять, на це все дивляться, а потім хтось один включається і починає працювати. І вони переключаються. Насправді, вони коли переключаються, ти коли переключаєшся від своїх проблем, там якось відходиш, ну, це не то, що крок до успіху, але це на ну, позитивні емоції вони виліковують. Отак. Коли вже хлопці попрацюють якийсь час, за, ну, от, щось сіли, зробили за гончарним колом, так, вони по-іначому трошки дивляться, у них очі світяться. Як почати свою справу або продовжити, наприклад, як ви? Є якісь фонди, знаєш, український ветеранський фонд є. Куди людям звертатися, чи є взагалі якісь програми? Ну, дивіться, насправді кераміка, це ж я не вчора почав, я вже якийсь час займався керамікою, і після повернення там займався керамікою, а це ветеранський фонд, як кажуть, почав роздавати, ну, як роздавати, ти пишеш, подаєшся на грант, і вони розглядають. Тобто на свій приватний бізнес, там в них, я знаю, МХП, ну от ми подалися для того, щоб розширити майстерню. Майстерня зараз, бачите, мала. Я своїх, як би мовити, людей, з якими працюю, зараз приймаю на вулиці, там під тентом, щоб, ну, тому що в майстерні не поміститься. І ми подали на грант, нам виділили гроші, і ми зараз, сьогодні вже буквально, не сьогодні, на цих вихідних будемо знімати дах, будемо розбудовуватися, щоб прийде зима, щоб всіх можна було помістити і в теплі, і далі працювати. Ну, таким чином. Це раз. Був, вони роздавали, Український ветеранський фонд разом з МХП роздавали для аграріїв. Тобто, хто з ветеранів хоче займатися аграрним бізнесом, таке також роздавали ці гранти. Тобто, це хороша ідея, хороше починання. І, ну, головне, ну, повірити в те, що ти хочеш це робити. Щоб насправді це було твоєю, як кажуть, не мрією, а твоїм бажанням працювати. Знову ж таки, ти працюєш, ти займаєш себе, розвиваєшся, наймаєш таких ж самих, як ти. Розумієте, платиш податки, це всім вигідно. Абсолютно всім вигідно. Я чув про суми там 500, мільйон, наскільки? Мільйон, 5 мільйонів, наскільки я розумію. Так що це хороше. Чи 3, чи 5 мільйонів якось так. Ну, хороша сума, погодьтеся, щоб почати свій бізнес. Насправді, я от зараз сам там планую один проєкт і буду писати грант. От, тому що, ну, ці кошти з неба не дадуть. Банки, якби така мутна історія, і там ці кредити. Я взагалі, ну, хотів би, щоб на базі якось міських адміністрацій, так, проводили курси по написанню цих грантів, а також фінансової грамотності для ветеранів. Питання в тому, що більшість ветеранів, їм це не цікаво. І створення, написання цього, і бізнес, вони, ну, це люди зріз суспільства. Більшість – це хлопці з сіл. Там до них більше фермерство і так далі. Що робить держава? Тому що, я знаю, ти займаєшся цими питаннями ветеранів. Є якісь пільги, є якісь, не знаю, преференції для людей, які воюють, чи зараз поки випала на земля? Ну, я займаюся цим в міру мого стану здоров'я і в міру вільного часу. Я намагаюся інтегруватись в ветеранські політики. Там, ну, в частності, я зараз з депутатом Анатолієм Остапенком з партії Зеленського, ми працюємо над пільговим розмитненням автомобілів для учасників бойових дій. Там таке складне питання, тому що наші «да-да-да» вже президент це сказав до війни, потім війна, зараз щось мутки незрозумілі якісь, але я думаю, маю надію, що ми дотиснемо це. Це таким профільним я питанням займаюсь. Все інше взагалі по загалям, але от, наприклад, немає юридичного поняття про ветеранський бізнес. Що це таке?
Тобто не регулюється в податковій системі, якось не фігурує ветеранський бізнес. Воно вже мало б бути створене. Да? А ветеранський бізнес – це просто бізнес, але які назвали самі ветерани – ветеранський бізнес. Ну, от, в Америці, в Сполучених Штатах це не так. Ветеранський бізнес має додаткові пільги. От. Ну, там різні пільги, в залежності там, від штату. Я би дуже хотів, щоб було розроблено і створені, і введені такі преференції для підйомні, так сказати, да, там, або податками, знижені податки, або щоб були підйомні кошти на створення такого бізнесу, щоб ветерани наймали собі ветеранів, в тому числі, і не займалися тємками, а заробляли, піднімали економіку. Це відео створене не для того, аби шукати зраду, але є проблеми, які не вирішуються роками. На момент виходу цього відео війна триває вже 3516 днів. Чи зникла у нас бюрократія? Чи маємо ми уніфіковану систему лікування та реабілітації військових? Чи усі ветерани почувають себе потрібними та забезпеченими? Ми і так знаємо відповіді. Скоро ці питання почнуть озвучувати військові все частіше та частіше. Якщо вам це відео сподобалось та видалося важливим, обов'язково вподобайте його, підпишіться на канал, а у коментарях напишіть, як держава та суспільство може покращити життя ветеранів після війни.